Продавні ножі, козацькі хрести і коштовні монети, скарби в Дніпрі можна побачити в гайдзвичному місці. Понад 2000 артефактів представили в службі автомобільних доріг. Найстаршому експонату понад 5000 років. Старожитності археологи знайшли під час будівництва дороги на Київ. Натрапили на давні поселення, деякі з них були наче пиріг. Експонати від епохи бронзи і до позаминулого століття. Археологи кажуть, у цих місцях споконвіку проходили торгівельні шляхи. Побачити все можна впродовж тижня безкоштовно. Потім артефакти передадуть до історичного музею. Експертизи тривають, тож учені пророкують видатні відкриття. Велике будівництво дозволило зняти великий шар землі. Тобто воно відкрило саме ті ділянки, які до цього навіть неможливо було докопатися, бо там десь приблизно до 2-3 метрів було так, треба було копати для того, щоб дійти до того культурного слою. Матеріали з цих поселень, з цих розкопок дають нам набагато більше інформації, ніж поховальні пам'ятки стосовно способу життя тих людей. Вони, можливо, не такі яскраві, як, наприклад, там якісь коштовності з курганів. З точки зору реконструкції господарства, способу життя, це без перебільшення, це унікальні експонати.